Це подвір'я Дзвенячанської загальноосвітньої школи імені Івана Гнатюка. На фасаді школи відкрили меморіальну дошку місцевому уродженцю, лауреату Шевченківської премії Івану Гнатюку. Профінансував проект голова Тернопільської обласної організації Національної спілки України Олександр Смик. Вартість моя, особисте кошти. А яка сума? Ні, це не варто. Поруч з меморіальною дошкою 9 малюнків – це ілюстрації до творчості Івана Гнатюка. Я намалювала оцих два малюнки. Іван Гнатюк, це обложка його, одної із його збірок. Він в цій збірці описав, що все його життя – це хресна дорога. Вчителька математики Ксенія Подворняк показує свою роботу. Мене надихнули його слова, коли він говорив про своє рідне село, коли говорив про церкву, і згадував він Гаївки. І в своєму вірші Гаївки він також передав те почуття величності, почуття національної певної гордості у вірші Гаївки. Викладач Кременецької обласної гуманітарно-педагогічної академії Олег Василишин каже, що познайомився з Іваном Гнатюком на початку 90-х років минулого століття. Він був дуже скромний в побуті, коли він в нас в Кременці ночував, і я пам'ятаю, що він казав, ніяких приготувань, все, що є на столі, навіть хліб, я не приймаюся цим. Мене більше цікавить ваш світ духовний в вашій квартирі. Учителька української мови і літератури місцевої школи Ольга Руда знайома з Іваном Гнатюком з 1996 року. Був людиною надзвичайно скромною. Він неодноразово побував у нашому домі, бував на пасіці у батька. Він дуже любив село, надзвичайно вболівав за долю односельчан і взагалі всієї України. Він був відкритою, прямолінійною досить людиною. Після відкриття меморіальної дошки в актовій залі школи провели літературну зустріч, присвячену пам'яті Івана Гнатюка. Світлана Лазорик, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.